нашій студії завітала майстриня, флорист Катерина Капустіна. Доброго ранку! Здравствуйте! Не дивлячись на те, яка погода на вулиці, не дивлячись на те, що дощить, іноді навіть сніжить, сьогодні ми разом з вами будемо говорити про весільні квіткові композиції, про те, як зробити весільний букет для наречених. Зовсім скоро вже розпочинається весільний сезон, усі наречені готуються. Ви нам сьогодні розкажете про те, що найактуальніше, наймодніше, щоб наші телеглядачки наречені були наймоднішими не тільки в нашому місті, а й взагалі в Україні. Да, конечно. Сегодня я принесла в студию вот такой вот интересный букетик. Здесь очень много экзотики, здесь актуальная цветовая гамма, то, что сейчас наиболее популярнее. Девушки любят сейчас больше либо в ярких каких-то оттенках, либо же совсем в таких пастельных оттеночках. То есть букетики бывают очень разные. Вот на данный момент я принесла вам распашистый такой красивый букетик. Я думаю, що він дійсно буде дуже актуальним і цієї весни, і навіть літом. Кольорова гама дійсно найактуальніша, наймодніша. Я навіть бачу тут елементи, як зараз можна казати, блідого кизилу. Хотілося б дізнатися, чому вибір саме цих, троянди – це класика, а ось ці квіти досить екзотичні, досить дивовижні. Чому саме вони і як взагалі вони називаються? Це бруні. У нас это такие ягодки, они в сизовых, действительно, таких оттеночках. Сейчас это очень модно. Ягоды, их можно есть? Нет, к сожалению, кушать нельзя. Только для красы. Да. А вся чудова квитка экзотична? Это у нас протея. Это действительно очень такая необычная, и у нее действительно очень красивая цветовая гамма. Я хочу сказать, что она мне нагадывает квитку, яка в книжках поедала мушек. Так ловила и захопливала. Ця не буде? Нет, нет. Комашек съедать. Добре. А колючки? Это у нас ирингиум. Он в таких немножко небесно-голубых оттенках. Угу. Хотілося б дізнатися про поєднання кольорів. Ми бачимо тут від блідорожевих, таких навіть трошки пастельних, до яскраво-червоних, навіть малинових яскравих. І додавання трошки голубого блакитного. Чому самі ці відтінки і як вони взагалі поєднуються? Ну, ми сочетаємо те, що нам хочеться, то, чего желает наша душа. То есть также и наши невесты могут сочетать любые оттенки. И я думаю, що головним трендом цього букету є простота, лаконічність і його натуральність. Я пропоную разом з вами зараз показати нашим телеглядачам, як зробити натуральний букет, тому що, наскільки я розумію, його зробити зовсім просто. Да, звісно. Ми беремо, підбираємо цвіточки. Тут я, в принципі, в таких же оттеночках принесла вам. Тільки в нас з'явилася ще одна квітка, про яку варто сказати. Да, це у нас кіпіаструм. Они у нас есть также и комнатные растения такие же. А я думаю, где я такую квитку бачила? А у нас у редакции Нового дня також гіпіаструм квітне. Тож, девчата, теперь знаем, как он называется. Что мы додаем? Добавляем ягодки тоже ярко такого бордового оттеночка. Також їсти не можна? Нет. Ой, шкода, шкода. Я хочу також запитати, як наречені поєднувати з яким стилем весілля та весільної сукні ось такі букети? Лучше з класичним платьем сочетати такий букетик, де присутствує длинний шлейф, буде більше підходити такий букетик. Додаємо трохи листочків зелені. Так, звісно. То, щоб зробити його гарним, розлогим. Але також хотілося б дізнатися для нареченої по зросту. Підійде для будь-якої нареченої такий букет? Чи варто бути, щоб вона була висока? А для маленьких дівчат тоді що обирати? Ну, можна і для маленької дівчатки, не сильно високого росту букетик, але його по розмірам треба буде трохи менше. Тож від зросту нареченої, від її комплекції залежить все ж таки розмір букету. А ось щодо дуже великих букетів, в соцмережах бачила, що зараз наречені навіть беруть такі великі, дійсно розлоги, розпашисті букети. Таке також актуальне? Да, зараз дуже модні, дійсно розпашисті букети, де менше цвітів і більше зелені. Ну що ж, я думаю, що для наших наречених це дуже гарна новина, що можна обирати природні, натуральні квіти. До речі, зараз прийде пора буску, зовсім скоро буде пора піонів. Наскільки ці квіти зараз актуальні у весільних букетах? Ну,
пионы всегда актуальны, всегда модны. Ну, насчет сирени, это, конечно, индивидуально. То, кто что любит и больше подходит по цветовой гамме к свадьбе. А взагалі використовують наречені бузок? Да, ну, как-то... Тому що ось ми звикли, що цю квітку, цей кущик використовують тільки на травневі свята, діти у школу несуть великими хапками. А ось щодо весілля, якщо, наприклад, бузкове весілля. Да, ну, в практиці це дуже рідко. А які ще найдивовижніші квіти ось у вашій роботі вам доводилось робити на весільний букет? Що вас дійсно здивувало? Актуальне, саме актуальне, це, звісно ж, рози, але то, що от це, мабуть, ірінгіум. Угу. Тобто сьогодні, дорогі наші телеглядачі, у нас є можливість подивитися на найдивовижніші квітки, які використовують у весільних букетах. І дійсно, ну, ось дивлюся і одразу уявляю квітку хижака, яких цап і схопив. Але справді дуже ніжна і дуже м'якенька. Дійсно, дуже м'якенька серцевинка. А ось тут схоже трошки на ананасик. Я бачу, що майже готовий наш букетик. Так. І зараз ми будемо його фіксувати ще стрічкою шовковою. Так, лента. Ми закриваємо. Якого кольору варто обирати стрічку, якщо букет барвистий і в нього багато кольорів? Ну, найкраще вибрати, звісно, таких нейтральних відтінків, щоб лента менше виділялась. Угу. Зрозуміло, як ми її зав'язуємо, щоб це було гарно, красиво. Хрест-навхрест. Потуже зав'язуємо, щоб... А якщо ми туго-туго зав'яжемо, ми не пошкодимо тонкі стеблинки? Ні, ми не передавимо і не поламаємо, нічого не буде. Угу. Тобто не варто боятися, що можемо щось зробити не так. Ні, можна не переживати. Залишаємо невеличкі кінці. Давайте я вам допоможу, трошки потримаю. І ми Спасибо. Покажемо нашим телеглядачам, як ми зав'язуємо бантики. Ось так. Ну, відчуваю за стрічкою, що дійсно Катерина досить туго зав'язує. Так навіть зовсім не по-жіночому, не ніжно. А як справжній майстер своєї справи. І ось така краса у нас виходить, дорогі наші телеглядачки. Я думаю, наречені, які планують весняне весілля, можуть брати собі за приклад ось такі букети. Я нагадую, що до студії Нового дня завітала Катерина Капустіна, флорист, майстриня, яка сьогодні допомагала нашим нареченим обрати собі весільний букет.